У мене троє дітей. Старший Степан, син Назар і донечка Зорянка. Того я тут. З 2018 року на контракті. Ну і з 25 лютого вже в батальйоні. За фахом молодший сержант 105-ї бригади територіальної оборони є лісником і до війни працював у бізнесі, пов'язаному з лісом. Відтак і позивний отримав «Лісник». Чоловік каже, за півтора року повномасштабної війни служив у різних місцях. 11 місяців воював на Донеччині, зокрема на Солидарському напрямку. А мама хотіла, щоб я цими руцями грав на скрипці. О. А я цими руцями тримаю небо. І для мами теж. Все буде Україна. Лісник захищає Україну з 2018 року. Каже, найбільше на війні його вражає людяність українських військових. Ми з хлопцем сиділи в шанці. І після чергового прильоту міни він отримав поранення. Його поранило в обличчя і поранило в руку. Я наклав йому турнікет, перемотав лікоть. Та він же сам не міг перейти. Мене контузило в той момент. Хлопці допомагали йому вийти з шанця. І він мені сказав два слова, які я потім аж зрозумів. І мені вони так до душі мене гріють до цього часу. Він подивився на мене і сказав: «Дякую вам». В такий момент йому тяжко було, його боліло. Він знайшов сили собі мені таки подякувати. Хоча цього можна було не робити. Це, напевне, і є український дух. Це людяність. Лісник мріє про закінчення війни і перемогу. Жартома каже, що вже має плани, що найперше зробить, коли повернеться додому. Я хлопаки казав, що як приїду додому, скуплю по будівельних магазинах всі рискалі і втоплю їх в річці Нічлава. Бо я тут так накопався за 11 місяців, що я за ціле життя стільки не викопав землі. Україна і власна сім'я – те, що мотивує і додає сил продовжувати боротьбу далі, каже лісник. Мені одного разу дружина прислала твір моєї донечки, вона в 10 класі. І вони писали твір про свої мрії. І моя донечка написала одне, про що вона мріє, щоб її тато був з нею. Оце мене вражає. Оксана Максимлюк, Ірина Моргун, Людмила Пиріг, Суспільне новини, Тернопіль.